Німеччина – головний зрадник Європи? 2025 рік. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц критикує Росію за затягування перемовин про припинення вогню в Україні і погрожує посиленням санкцій. А обсяги німецької допомоги для України вже сягають 9 мільярдів євро за рік. Це не дивує, адже Німеччина – надійний партнер України і виступає проти російської агресії. Та ще зовсім недавно ця велика європейська країна десятиліттями ходила по тонкій кризі тісних економічних зв'язків з Росією. Імпорт російського газу, будівництво північних потоків, російські гроші, російські агенти впливу – усе це в підсумку обернулось на залежність Німеччини від росіян і неабияк вплинуло на всю архітектуру безпеки в Європі. Саме Німеччина в 2008-му категорично виступала проти вступу України до НАТО. І усе заради того, щоб не розлютити російського ведмедя. Тепер вже марно гадати, яким шляхом могла би піти історія, якби Україна у свій час стала частиною Північно-Атлантичного альянсу. Але все одно хочеться припустити, що Росія навряд чи би ризикнула напасти на країну НАТО. А це, в свою чергу, означає, що і Європа зараз би не опинилась під загрозою і не витрачала би час, гроші і зусилля на свою обороноздатність. У цьому відео ми не будемо фантазувати про те, а що було би, якби. Ми відповімо на більш приземлені питання і розберемось у тому, як було і як є зараз. Тож, як утворився міцний зв'язок Німеччини з росіянами? Що таке східна політика? Чому Німеччина не хотіла бачити Україну в НАТО? І нарешті, як Німеччина пройшла шлях від друга Кремля до друга і партнера України? Пояснюємо. Саміт НАТО в Бухаресті. Почнемо з вікна можливостей, яке для України так і не відкрилось у 2008-му. Саме тоді, у квітні, в румунській столиці в Бухаресті проходив саміт НАТО. На столі лежав план дій щодо членства в НАТО для України та Грузії. Для нас тоді це був не просто вагомий політичний крок, який би дозволив Україні посісти місце в компанії серйозних і досвідчених гравців на міжнародній арені. Це був безпековий щит, який захистив би нас від російських авантюр ще до того, як вони перетворились би на війни. На нашому боці Велика Британія, Канада, США. Президент Джордж Буш під час візиту в Київ говорить про те, що звучить як передбачення – Україна має бути в НАТО. Члени НАТО з Центрально-Східної Європи, Польща, Балтія, Чехія, Словаччина, Румунія – теж за нас. Адже вони вже добре знають, що Росія дорівнює загроза і прагнуть посилення східного флангу Альянсу. План дій щодо членства для України і Грузії виглядає саме тим кроком, який варто зробити заради безпеки. Інші країни – Італія, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Угорщина – хоч і не підтримують США достатньо активно, але й не виступають дуже різко проти. Цього може бути достатньо. І здавалось, що все може вийти. Як згадував тодішній міністр оборони України Юрій Єхануров, українська делегація мала дуже великі надії. Якщо не на повний успіх, то хоча б на певний рух у його напрямку. Але усі сподівання згасли майже одразу. Франція і Німеччина сказали своє категоричне «ні». Формулювання були пом'якшені. Мовляв, усе це передчасно, в Україні досі немає стабільності, вплив олігархів дуже сильний і взагалі самі українці не впевнені, чи хочуть вони до НАТО. Справа у тому, що в Україні вже тоді активно працює російська пропаганда. Людей лякають базами НАТО в Криму і навіть провокують акції протесту під час спільних навчань Сі-Бриз. В залі українського парламенту проросійські сили розвішують антинатівські кульки, а комуністична партія проводить незаконний референдум щодо вступу України в НАТО. Але насправді, за відмовками представників Альянсу, приховується більш прозаїчна реальність. Дати Україні цей шанс означає зіпсувати відносини з Москвою, великим світовим гравцем. Російське керівництво навіть план дій щодо членства може сприйняти як виклик. Що казати про повноцінне прийняття України до НАТО? Тож Німеччина тисне на гальма. Ось що розповідав про той саміт Єхануров. Найбільш знаковим було, коли така дуже зла Ангела Меркель пройшла повз нашу делегацію, навіть не кивнувши головою. Нічого, жорстко так глянула і пішла. Я пам'ятаю цей погляд, і не тільки там.
По-друге, це коли підійшла американська делегація, і президент американський сказав так, що ми сьогодні вранці переговорили з Францією, переговорили з Німеччиною, і відповідь Німеччини була така: ви в себе спочатку в Україні розберіться, чи хочете ви в НАТО, чи не хочете, бо по заяві вашого прем'єра в Брюсселі український народ проти вступу в НАТО, а ви нам тут розповідаєте якісь казочки. Речник НАТО Джеймс Апатурай пригадує, що в якийсь момент на саміті лідери східноєвропейських країн буквально оточили канцлерку Німеччини Ангелу Меркель. Вони хотіли її переконати, що і Україна, і Грузія повинні отримати план дій. Коли Меркель згадала про те, що Грузія не контролює всю свою територію, їй нагадали, що коли сама Німеччина вступила в НАТО у 1955-му, третина її території була під контролем радянських сил. Але все намарно. Дійові особи сходяться на компромісі, який виглядає дипломатично прийнятним. Україні і Грузії обіцяють членство в НАТО, але колись потім. Без гарантій, без чітких часових орієнтирів і без дорожньої карти, по якій можна дійти до цього потім. У Кремля, на відміну від НАТО, дорожня карта є. Упевнившись, що питання членства України і Грузії відкладене на невизначений термін, Росія розпочинає війну проти Грузії у серпні того ж 2008 року. А в 2014-му росіяни окуповують український Крим і частину східних областей. У 2022-му це переростає у повномасштабну війну. Висновок невтішний. Якщо оборонні рішення не приймають сьогодні, завтра вони коштують вже в десятки разів дорожче. Звісно, план дій – це ще не повноцінне членство в НАТО, але готовність Альянсу прийняти Україну і Грузію до себе могла би окреслити Путіну червоні лінії, які переходити не можна, а не спровокувати, як тоді побоювались у Європі. Ми не знаємо, напевне, чи правильний крок тоді зупинив би Росію, але знаємо те, що сіра зона між НАТО і Росією, роль якої довелось відігравати у тому числі і Україні, виявилась найнебезпечнішим станом. Вона дала агресору простір для маневру і спокусу випробувати силу. Втім, та ж Ангела Меркель не почуває за собою провини. У своєму інтерв'ю у 2022-му вона казала, що не мусить вибачатись за протидію вступу України до НАТО. На її думку, Україна була ще незрілою демократією та керувалась олігархами. А ще була розколота. Між собою сварились навіть колишні соратники Віктор Ющенко і Юлія Тимошенко. Меркель впевнена, що час без НАТО пішов нам на користь. Вона каже, що, цитуємо, «це трохи заспокоїло ситуацію і дало Україні час розвинутись у країну, якою вона стала зараз». Історичний бекграунд. Остполітік. Але те, що Німеччина так активно протидіяла приєднанню України до НАТО, це вже наслідок. Якими ж були причини? Щоб їх зрозуміти, треба відмотати плівку назад. Після капітуляції нацистської Німеччини у 1945-му країну поділили на 4 окупаційні зони – американську, британську, французьку і радянську. У 1949-му на території західних зон, які перебували під контролем США, Британії і Франції, створили Федеративну Республіку Німеччина – ФРН, а в радянській зоні окупації – Німецьку Демократичну Республіку – НДР. Східну політику ФРН Остполітік сформулював канцлер Віллі Брандт наприкінці 1960-х. Він намагався змінити попередню політику Християнсько-демократичного союзу, який протистояв комуністичному уряду Східної Німеччини. Основний принцип східної політики полягав у тому, щоб через діалог і торгівлю рухатись до зменшення напруги. Брандт вважав, що співпраця з комуністами поступово ослабить їхню позицію в довгостроковій перспективі. У той же час нова політика включала і тісні зв'язки ФРН з Західною Європою та США, а також її членство у НАТО. В Україні таке в часи президентства Леоніда Кучми назвали би багатовекторністю. Після розпаду СРСР. Новий етап в історії Німеччини настав у 1990-му, коли ФРН і НДР об'єднались.
Сучасні російсько-німецькі відносини будувались на договорі про добросусідство, партнерство та співробітництво від 9 листопада 1990-го, який уклали ще з Радянським Союзом. СРСР розпався, але російський вплив на землях Західної Європи, особливо там, де була радянська зона окупації, нікуди не зник. У 1991-му об'єднана Німеччина однією з перших визнала Російську Федерацію правонаступницею Радянського Союзу. З 1998-го Росія і Німеччина щорічно проводили міждержавні консультації щодо розширення політичних та торговельно-економічних зв'язків. У 2000-му держави проголосили курс на стратегічне партнерство і продовжили на найвищому рівні обговорювати актуальні питання сучасності. Не останню роль в цьому процесі зіграли особисті добрі стосунки Путіна та німецького федерального канцлера Герхарда Шредера. Разом вони створили міждержавний громадський форум «Петербурзький діалог», щоб двостороннє співробітництво в усіх сферах просувалось повним ходом. Можна дружити сім'ями, а можна і державами, особливо коли всім це дуже вигідно. У 2003-му Німеччина і Росія звернули спільну увагу на безпекові питання. Так, наприклад, ці дві країни плюс Франція зайняли єдину позицію щодо розв'язання війни в Іраку. Після цього з'явилось таке поняття, як «Вісь Париж-Берлін-Москва». Німеччина була лідером Євросоюзу і на цій позиції з усіх сил підтримувала Росію. Виступала за активізацію співпраці між нею і ЄС. Йшлося, зокрема, і про безвізовий режим. Десь у ці часи на російський ринок вийшли понад 6 тисяч німецьких компаній. Наприклад, такі гіганти, як Метро, Деймлер та Генкель. Формула Остполітік стала гаслом кількох поколінь німецької еліти – зміни через торгівлю. І саме так сучасна Росія увійшла у клуб партнерів Німеччини. У Берліні були щиро переконані, що співпраця і інтеграція зводять шанси на конфлікт нанівець. Тож із Росією торгували, в неї інвестували, продавали туди технології. Але на практиці інтеграція відбувалась нерівномірно, адже Німеччина отримувала лише дешеві енергоносії та ринок збуту, а Росія – цілий важіль впливу на політику Європи, який в перспективі міг стати інструментом шантажу. Енергетика з економічної категорії перетворилась на політичну зброю. Газ почав перемагати геополітику, але про це ми ще поговоримо. Усе-таки дружба обох країн була взаємовигідна. У той же час Німеччина була незадоволена тим, що в Росії набирає обертів авторитаризм, а також зростає олігархічний вплив. Крім того, в Росії регулярно порушувались права людини, а відродження консервативних і традиціоналістських цінностей поступово набувало нездорового вигляду. Росія теж мала до Німеччини свої претензії, зокрема у зв'язку з тим, що німці підтримували ідею розширення НАТО на схід. Коли у 2005-му канцлеркою ФРН стала Ангела Меркель, вона направила зовнішньополітичний курс країни більше на США. Вона була не проти попередніх угод і напрацювань з Росією, але заяву Путіна про те, що він балотуватиметься в президенти на виборах 2012 року, розцінили як крок назад у політичному розвитку і відхід від демократичних цінностей. Німці підходили до думки, що Росія – авторитарно-клептократична держава, яка паразитує на своїх сировинних ресурсах. І дуже малоймовірно, що росіяни можуть побудувати сучасну економіку. Те, як Кремль прагнув зберегти Україну в зоні впливу і навіть включити її до Євразійського економічного союзу, Німеччину навіть роздратувало. А Росія, у свою чергу, звинувачувала Німеччину в тому, що ЄС не хоче обговорювати з Москвою умови асоціації України з Євросоюзом. Здавалося, що дружба дала тріщину. Але ця тріщина ще довго не торкалась газових труб. Про них і поговоримо. Дві змії на дні Балтійського моря – Північний потік-1 і Північний потік-2. Північний потік-1. Північний потік – це газопровід із Росії до Німеччини довжиною в 1224 кілометри, який почали прокладати у квітні 2010 року. Перші постачання газу почалися в листопаді 2011-го. Оператором газопроводу є швейцарська компанія Nord Stream AG. 51% її акцій у російському «Газпрому».
По 15,5% належать німецьким компаніям BSV Wintershall та Ion Raggas. Ще по 9% у нідерландської Газоні та французькій GDF Suez. Газ іде напряму з Росії до Німеччини, яка є і головним споживачем, і хабом. На німецькому узбережжі Балтійського моря газ розподіляється і йде далі транзитом до інших європейських країн. Українську газотранспортну систему в транзиті не задіяли. Німці кажуть, що так безпечніше і що маршрути треба розподілити, щоб не все йшло умовно через одну трубу. Але через це Україна втрачає і економічно, і політично. А Німеччина, відповідно, отримує вигоду від постачання газу за низькими цінами, що сприяє розвитку її економіки. Виходить так, що Північний потік-1 дійсно забезпечує Німеччині та іншим країнам ЄС дешевий газ. Але разом з тим це збільшує їхню залежність від Росії. Енергетична безпека Європи опиняється під загрозою. Бо газовий вентиль в руках росіян, і вони можуть в будь-який момент повернути його не туди. Те, як майстерно Росія вміє шантажувати перекриттям газу, в Україні знають дуже добре. У 2014-му Росія окуповує Крим і розпочинає збройну агресію на сході України. Але Північний потік не тільки не зупиняється, а навіть розширюється у Північний потік-2. Північний потік-2. Будівництво Північного потоку активно лобіював колишній німецький канцлер Герхард Шредер. У 2016-му він очолив раду директорів компанії, створеної для спорудження Північного потоку-2. А в 2017-му він став головою ради директорів Роснефті. І як вишенька на торті, Шредер є членом Російської академії наук і почесним доктором наук Санкт-Петербурзького університету. Тож не тільки газопроводи пов'язують Росію і Німеччину, а ще й вигідні дружні стосунки між окремими персоналіями. У 2020-му Шредер казав, що жоден російський президент не поверне Крим Україні, і що санкції з Росії потрібно зняти. Звісно, з одного боку, це ніби як тільки бізнес, але ми бачимо, що без політики тут не обходиться. Але повертаємось до Північного потоку-2. Угоду між Газпромом, Royal Dutch Shell, E.ON, OMV та ENGIE про будівництво додаткових ліній підписують у червні 2015-го. На цей момент Крим і частина східних областей вже більше року під російською окупацією. А обстріли, хоч і зменшились після підписання мінських домовленостей, повністю не припинились. Отже, маршрут нової гілки газогону проходить уздовж першої нитки Північного потоку. Наприкінці 2019-го анонсують, що Північний потік-2 може почати працювати вже всередині 2020-го, але будівництво призупиняють через американські санкції. Навесні 2021-го президент США Джо Байден заявляє, що його адміністрація вирішила скасувати санкції щодо газопроводу Північний потік-2. Аргументи дуже прості, від того ще більш цинічні. Щось про те, що нову трубу вже і так майже добудували, а санкції шкодять відносинам із європейськими союзниками. За пару днів до повномасштабного вторгнення санкції повертаються. Росія збирає військо під українськими кордонами, а ще Путін оголошує про визнання окупованих Росією частин Донецької і Луганської областей. Тож привід трохи спустити Росію з небес на землю через економічні обмеження таки є. У 2024-му з розсекречених документів стає відомо, що уряд Німеччини був тісно пов'язаний з будівництвом газопроводу, хоча офіційні заяви німців говорили про зворотне. Документи, до яких отримала доступ німецька газета, показують, що Меркель, її міністри, а потім і канцлер Олаф Шольц підтримували Північний потік, свідомо поставивши країну в залежність від російського газу. У матеріалі йдеться, що в 2021-му розміщення російських військ поблизу українського кордону викликало занепокоєння. Це загрожувало серйозним конфліктом на кордонах ЄС. Сейм закликав зупинити газовий проєкт на знак солідарності з Україною та країнами Центральної Європи, яким загрожує
російський експансіонізм. Але Міністерство економіки Німеччини не відреагувало. На початку вересня 2021-го «Північний потік-2» завершили. Далі він застряг на стадії сертифікації. Ну а вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все це заморозили. 26 вересня 2022-го обидва північні потоки підірвали. Політична залежність. Російський вплив у Німеччині йшов не тільки по газовим трубам. Він був у партійних програмах, у телевізійних студіях, у міських радах. Внутрішня політика, особливо в тій частині Німеччини, яка після Другої світової була в радянській зоні окупації, піддавалась цьому впливу ще з 1990-х років. Російські гроші десятиліттями вкладались в німецьку нерухомість, бізнес, банки, спортивні клуби, культурні фонди. Російська пропаганда через медіа, соцмережі і агентів впливу підтримувала потрібний градус проросійськості. Так, німці підтримували санкції проти Росії, але в той же час зберігали з нею економічні зв'язки. До повномасштабної війни Німеччина відмовлялася надсилати летальну зброю Україні, навіть оборонну. Ну а проросійські політичні партії Німеччини активно виступали у підтримку Росії, критикували санкції, політику НАТО, допомогу Україні. Партія «Альтернатива для Німеччини» АФД критикувала санкції проти Росії та підтримувала «Північний потік-2». Партія Ліві також виступала за діалог з Росією та засуджувала санкції. Серед членів Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу теж є представники, які виступали за більш поміркований підхід та діалог з Росією. Хоча ці партії загалом підтримують жорстку лінію щодо Росії. А ліве крило Соціал-демократичної партії Німеччини СДПН, яка входить до складу владної коаліції, випустило дуже цікавий маніфест. Німецькі ЗМІ у червні 2025-го розповіли, що автори маніфесту вимагають розпочати переговори з Росією, не підвищувати витрати на оборону та припинити розгортання американської далекобійної зброї в Німеччині. Здається, такий план дій дуже сподобався би особисто Владіміру Путіну. Загалом соціал-демократів вже неодноразово звинувачували у тому, що вони довго недооцінювали загрози з боку Росії. Вони тягнули за собою спадок Остполітік – говорити, домовлятись, співпрацювати. У 2021-му в їхньому передвиборчому маніфесті йшлося про те, що, цитуємо, «Мир в Європі може бути досягнутий лише разом з Росією, а не проти неї». Наприкінці 2023-го соціал-демократам довелось трохи змінити свою позицію. Вони визнали, що треба було дистанціюватись від путінської Росії раніше. Краще пізно, ніж ніколи. Але цьому передувало на той момент майже 2 роки повномасштабної війни в Україні. Ці проросійські настрої в Німеччині стали можливими в тому числі через енергетичну залежність. Коли є дуже велика економічна вигода, розглядати якісь можливі апокаліптичні сценарії дуже не хочеться. Що ж до економічної вигоди, у 2021-му Німеччина мала найбільший торговельний профіцит з Росією з моменту розпаду СРСР у 1991-му. Експорт перевищував імпорт на 5,8 мільярда євро. Але з 2022-го торговельні обсяги між Німеччиною і Росією значно скоротились. У 2020-2021 роках обсяги експорту Росії до Німеччини становили від 18,5 до 29 мільярдів доларів. У січні 2022-го це вже було 3,5 мільярда доларів. Німецькі компанії багато інвестували в російську економіку, продавали машини, обладнання, автомобілі. У 2019-му повідомляли, що концерн Volkswagen готовий вкласти мінімум 12 мільйонів доларів у розширення свого виробництва в Росії і збільшення кількості робочих місць. Ну і ще велику роль у розміщенні фігур на світовій шахівниці грало те, що після Другої світової світ не хотів, щоб Німеччина посилювала свою оборону, і країна сама обмежувала свої військові амбіції. Німецьке суспільство погано сприймало мілітаризацію і виступало проти великих інвестицій у військову сферу. Пацифістська культура формувалася через почуття провини перед світом, зокрема Росією. The Washington Post відзначає, що протягом 80 років Німеччина, цитуємо, мала алергію на усе, що нагадує мілітаризм. Німеччина довго покладалася на захист США та НАТО,
Рік за роком німці витрачали на армію менше 2% ВВП. Росія бачила у цьому слабке місце, і це було їй на руку. Але політика, економіка, енергетика – це лише одна сторона медалі. На іншій ми бачимо дуже високу підтримку всього російського серед частини німецького населення, особливо на сході країни. У Німеччині велика російська діаспора. За даними за 2022 рік, в Німеччині проживає близько 250 тисяч громадян Росії та понад 1 мільйон людей російського походження, які, однак, переважно вже мають німецьке громадянство. Попри це, росіяни в Німеччині десятиліттями живуть в своєму російському просторі з відповідними установками. Це і ностальгія за Радянським Союзом, і постійний перегляд російського телебачення, у тому числі новинних каналів, які поширюють пропаганду, і загалом перебування в російському контексті, який вони розповсюджують серед німецького суспільства. Як наслідок, майже кожен німець має хоч одного друга росіянина. І дуже часто цей друг, свідомо чи ні, є рупором кремлівських наративів. А ще багато з цих людей працюють в німецьких держустановах, голосують на виборах. І проросійські партії набирають з кожним роком все більше голосів. Про це поговоримо трохи далі. Кінець Остполітік. Як ми розуміємо, російська агресія проти України в 2014-му не стала для Німеччини так званим «холодним душем». На перший погляд, в Берліні все хотіли зробити правильно, підтримали санкції, доєднувались дипломатично у різних форматах переговорів. Але газова дружба тривала і поглиблювалася, різких заяв із засудженням Росії німці намагались уникати. Російський ведмідь не тільки тримав у руках газовий вентиль, а ще й зброю. Скоріш за все, як і багато хто в світі, Німеччина сподівалась, що все якось налагодиться саме собою, і їй не доведеться приймати ніяких складних і непопулярних рішень. Але в лютому 2022-го настало те, що канцлер Олаф Шольц назвав зміною епохи. Він говорив про те, що, цитуємо, «ми живемо у новій реальності зовнішньої політики. Відповіддю має стати сила демократії, здатної до самозахисту». Тепер Україні обіцяли допомогу, спеціальний фонд на оборону, вирішення енергетичного питання. Звісно, за один день зробити це неможливо, але визнати проблему вголос – це вже наполовину її вирішити. З 2022-го Україна поступово почала отримувати від Німеччини озброєння. Спочатку це були системи ППО «Айріс-Ті», артилерія, бронетехніка. У 2023-му приєднались «Леопард-2», «Мардер», «Петріот», «Гепард», боєприпаси. У 2024-му Німеччина погоджувала рекордні пакети допомоги – дрони, снаряди, логістика, ремонтні хаби, навчання, спільне виробництво – усе це справжня допомога справжніх партнерів, а не просто тих, хто хоче швидко уникнути відповідальності і прийняття рішень. Станом на серпень 2025-го можна сказати, що цей рік поки що наймасштабніший за обсягами допомоги. Мова йде приблизно про 9 мільярдів євро. Паралельно з цим Німеччина відмовилась від російського газу і зосередилась на нових контрактах з Норвегією, США, Катаром. Виявилось, що жити без російської труби хоч і не так зручно, але можливо. Ну і німецьке суспільство теж проходить власну еволюцію. За даними опитувань Peace Foundation, 70% населення вважають Росію агресором, 20% США, ще 20% Україну. З 2021 до 2025 зріс рівень підтримки посилення санкцій з 37% до 53%. У той же час 54% виступають проти подальших поставок зброї, а 79% проти відправлення військ. Багато хто боїться прямого зіткнення НАТО і Росії, але розуміння простої істини зростає. Якщо Україна впаде, рахунок за безпеку Європи заплатить кожен німецький платник податків, і він буде набагато більший, ніж вони готові будуть віддати. У лютому 2025-го на виборах у Бундестаг проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» АФД здобула близько 20,8% голосів.
Це її найвищий результат з моменту існування, а ще історичний рекорд для ультраправих у новітній історії Німеччини. І це не дивно, адже Німеччина у 2024-му стала головною ціллю російської кампанії з дезінформації в Європі. ФБР опублікувало тоді великий звіт, в якому йшлося про те, як відбувалась російська інформаційно-психологічна операція впливу на західні суспільства. Просування ультраправих в Німеччині було якраз її частиною, разом з послабленням підтримки України і підривом іміджу НАТО. Росіяни намагалися створити з німецьких ультраправих образ таких собі мучеників, які, цитуємо, «страждають за демократію і національні інтереси Німеччини». Соціал-демократи набрали трохи більше 16%, що стало їхнім історично найгіршим результатом. Те, що не дивлячись на послідовну підтримку Німеччиною України, популярність німецьких проросійських сил зростає, дуже сумна історія. Але в той же час в Берліні дедалі частіше говорять про справедливий мир, який не узаконює російську окупацію українських земель. Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз ХДС і ХСС отримали на виборах близько 28,5%. Тож новим канцлером Німеччини став Фрідріх Мерц, який вже зарекомендував себе як друг України. У своїй першій промові у Бундестазі Мерц наголосив, мир не має бути нав'язаний Україні під тиском або військовим примусом, і що Захід повинен демонструвати єдину позицію у питанні війни в Україні. Мерц рішуче підтримав надання Україні далекобійної зброї без обмежень дальності. А це означає, що Україна може наносити удари по військових об'єктах на території Росії. Це рішення було узгоджене з Францією та Польщею. Мерц виступає за те, щоб Україна була обов'язково залучена до мирних переговорів. Німеччина розуміє, що підтримка США у сфері оборони та гарантій безпеки для України дуже важлива і необхідна. Але Європа, зокрема і Німеччина, повинна посилюватись у власній обороні. У рамках внутрішньополітичної реформи Мерц домігся того, що Німеччина зможе витрачати на оборону більше 1% ВВП. Це дозволить у перспективі збільшити військові видатки приблизно на 400 мільярдів євро, а також інвестувати ще близько 500 мільярдів у інфраструктуру та зелену енергетику. А ще Німеччина запропонувала велику підтримку українським біженцям. Крім соціальної і грошової допомоги, українцям надається медичне страхування, часткове покриття оренди житла, підтримка в пошуку роботи і навчання. І навчання німецької мови на курсах. Усе говорить про докорінні зміни у тому, як Німеччина тепер дивиться на речі. І цей новий свіжий погляд дає Україні привід для оптимізму. Але якщо підсумувати, чому Берлін так довго не хотів бачити і визнавати очевидного? По-перше, травма Другої світової змусила німців притримуватись пацифізму. Розмови про зброю, танки і лідерство в безпеці одразу запускали внутрішні гальма. По-друге, економіка. І ми вже багато про це розповіли. Дешевший російський газ давав потужний буст німецькій промисловості. Ніхто не хотів думати про те, що буде, якщо ця всім вигідна схема дасть збій. Ну і по-третє, та сама Остполітік з її прагненням діалогу і співпраці ігнорувала перехід Росії до авторитаризму і мілітаризму. Але Німеччина ризикнула піти іншим шляхом. Вона вчиться на своїх помилках і визнає, що допомога Україні – це вклад у власну безпеку і економіку. Адже поразка України може привести російську агресію на східний фланг НАТО. А це вже набагато вищі ризики, зусилля і витрати. Але це все ще не красивий фінал. Так, наприклад, у МЗС Німеччини заявили, що Росія використовує онлайн-платформи RED для поширення дезінформації та розпалювання невдоволення серед громадян. Ми добре розуміємо, що таких інструментів у росіян багато. І якщо не спрацює один, завжди можна спробувати інший. Тому вихід Німеччини з-під російського впливу – це процес, який не може відбуватись сам по собі. Його треба скеровувати, на нього треба зважати. Від німців дуже часто звучало, що вони за мир. Але за цим, на перший погляд, правильним меседжем часто було приховано щось зовсім неприйнятне для України. Адже коли українці говорять про мир, вони хочуть справедливості. Багато ж німців не бачать нічого поганого в тому, якщо Україна і Росія просто помиряться між собою. І тоді Європі, зокрема Німеччині, не доведеться вирішувати складні і дорогі питання оборони. Але це так не працює.
У будь-якому разі Німеччина поступово виходить з-під російського впливу. І нам як нікому хочеться, щоб в неї усе вийшло, бо ми дуже добре знаємо, як це. Висновок. Німеччина справді надто довго була заручником власних ілюзій і економічних вигод. Вона гальмувала рішення, які могли б зменшити ризики війни, а російський газ перетворився на своєрідну зброю. Але після 2022-го Німеччина зробила висновки, визнала помилки і вчиться бути справжнім союзником. Ще за Шольца у 2022-му Німеччина стала 4-тим за величиною донором військової допомоги Україні, а станом на 2025-й вийшла вже у топ-3 після США та Британії. У Німеччині вже більш переконливо говорять про майбутнє України як члена ЄС та НАТО. У червні 2025-го Зеленський говорив про те, що тепер Німеччина підтримує вступ України до Альянсу. Звісно, великий крок, який має вплив на все, що відбувається, це скорочення німецької залежності від Росії. Навіть російський друг Шредер відмовився зайти у 2022-му до Ради директорів Газпрому. Утім, навряд чи його до цього спонукали докори сумління. Не будемо ігнорувати і те, що Україна теж була залежною від Росії і політично, і економічно. Російська пропаганда і російський вплив запустили своє коріння дуже глибоко у всі сфери українського життя. Після 2014-го ми поступово почали рухатись геть від Москви і стали на шлях деколонізації. Йти по ньому непросто, тим більше, що Росія докладає всіх зусиль, щоб в нас нічого не вийшло. Але ми не зупиняємось і сподіваємось, що наші європейські партнери, зокрема Німеччина, підтримуватимуть нас на цьому шляху. А також, що всі ми вже остаточно засвоїли головний урок про те, що економічна та політична залежність від агресора завжди обертається небезпекою. Дякуємо за перегляд! На нашому каналі ще багато цікавих відео про Україну і не тільки. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково діліться з друзями якісним українським контентом.